Програму профілактики та протидії злочинності в Ужгороді на 2024-2026 роки затвердили члени виконкому міської ради на черговому засіданні. На такий же період продовжили дію програми «Поліцейський офіцер громади», а також підтримали програму регулювання чисельності безпритульних тварин гуманними методами. Програма взагалі буде стосуватися фінансування нашого комунального підприємства, яке створено з даною метою. Основними заходами даної програми є стерилізація, вакцинація, післяопераційне, операційне лікування безпритульних тварин у випадку необхідності, також проведення моніторингу щодо кількості безпритульних тварин і формування єдиного реєстру тварин. Окремо розглянули актуальне у зимовий період питання щодо вжиття заходів попередження загибелі людей на водних об'єктах. Розглядали серед інших питань питання демонтажу самовільно встановлених як і рекламних конструкцій, так і там малих архітектурних форм, які наші громадяни встановили без відповідних дозволів. На добровільний демонтаж дається 10 днів. Підприємець чи фізична особа має можливість цей об'єкт демонтувати. Якщо протягом 10 днів вони його не демонтують, тоді силами комунального підприємства КШЕП ми ці об'єкти демонтовуємо. Тому сьогодні практично всі об'єкти, які ми давали рішення про демонтаж, деякі підприємці самі добровільно демонтували, деякі ми самі демонтували, тому що вони цю нашу вимогу не виконали. Активно обговорили на засіданні питання штрафування за недотримання умов платного паркування у місті. У нас зараз буде дві окремі юридичні особи займатися там, де буде платне паркування, де буде контроль за благоустроєм, за іншими питаннями. І ми дали дозвіл і одному, і другому управлінню розглядати можливість і складати штрафи, і складати адмінпротоколи про накладення штрафів за несплату паркування або паркування не встановленому місці. Тому це виникла дискусія, ми цю дискусію розглянули і дали дозвіл. Також йшлося про роботу у нічний час, процедуру фінансової підтримки обдарованої молоді. Також на порядку денному – організація тимчасових громадських робіт, затвердження об'єктів будівництва та розпоряджень міського голови.